Питання України – одне з ключових, яке обговорюватимуть президенти Дональд Трамп та Владимир Путін на зустрічі, яка запланована наступного місяця. Про це у Вашингтоні на конференції у фонді Карнегі заявив спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Зокрема, одна із найважливіших тем – звільнення захоплених наприкінці листопада біля Керченської протоки українських моряків. Волкер нагадав, таке рішення ухвалив Міжнародний трибунал з морського права, тож Росія зобов'язана його виконати, а США від перших повідомлень про подію не припиняли підтримувати Україну у цій ситуації. Як усі пам'ятають, минулого грудня планувалася зустріч президентів Трампа і Путіна в Аргентині. Вона була скасована через те, що за тиждень до того Росія атакувала український флот, захопила кораблі та ув'язнила моряків, перемістивши їх на територію Російської Федерації. Отже, зустріч була відкликана, і це був дуже гарний крок. Я думаю, що це було правильним, і ми продовжуємо підтримувати Україну. Дії Російської Федерації жодним чином не відповідають міжнародному праву, у них немає підстав надалі затримувати моряків, але вони досі роблять це. Нагадаю, торік наприкінці листопада російські силовики обстріляли та захопили в нейтральних водах Чорного моря 3 українські військові кораблі. 24 членів їх екіпажів взяли у полон і вивезли в Москву. Україна звернулася до Міжнародного трибуналу з морського права, і 25 травня він зобов'язав Росію негайно звільнити українських моряків та кораблі. Утім, Кремль цього рішення досі не виконав.